Вітаю! Традиційно говоримо про результати роботи органів місцевого самоврядування та головні новини громад. Далі у випуску. Гвардія наступу. На Вінниччині формують штурмові бригади для звільнення окупованих територій України. Волонтерський фронт продовжує працювати на перемогу. Вінничани відправили гуманітарні вантажі військовим та мешканцям Херсону. У Вінниці завершили ремонт у кризових квартирах, де перебувають постраждалі від домашнього насильства. Скільком людям можуть надати тимчасовий прихисток? Україна готується до звільнення окупованих територій. І кожен може долучитися до лав військовослужбовців, які виженуть російські війська з Донецька, Луганська та Криму. Патріотів та мотивованих громадян запрошують до штурмових бригад гвардії наступу. Формування підрозділів вже розпочалось. Деталі у сюжеті. Українців, які хочуть наблизити перемогу та вигнати ворога з території держави, запрошують приєднатися до штурмових бригад. Гвардію наступу почали формувати в Міністерстві внутрішніх справ для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій. Набір бійців-добровольців стартував і на Вінниччині. Для того, щоб ми змогли остаточно звільнити свої землі від ворога, буде створено 8 додаткових бригад, які в своїй структурі будуть підпорядковуватися структурним підрозділам Міністерства внутрішніх справ. Але в своїх секторах несення служби будуть чітко взаємодіяти зі Збройними силами України. Запрошуються люди патріотичні, вмотивовані, і в них кожного буде вибір, до якої бригади йти служити. 6 додаткових штурмових бригад створено в Національній гвардії України та по одній в прикордонній службі і Національній поліції. Це буде новітній воєнний озброєний підрозділ поліції з найсучаснішою воєнною технікою. Там буде бронетехніка, аеророзвідка, артилерійська техніка, зенітні установки, БПЛА, вся новітня техніка, яка є в нашій країні, буде в штурмовій бригаді «Лють». Формування бригад уже розпочалося. Основу підрозділів будуть складати діючі поліцейські прикордонники, нацгвардійці, які мають бойовий досвід. Формуються на базі досвідчених офіцерів, керівників, які вже з 2014 року неодноразово приймали участь в бойових діях, командували такими бойовими підрозділами. Хотіли би, щоб чоловіки були вмотивовані, щоб вони самі бажали, тільки з такими можна максимально якісно виконати всі бойові завдання для захисту нашої держави. Штурмові бригади братимуть участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Кожен, хто долучиться до підрозділів, пройде серйозну військову підготовку. Підготовка всіх військовослужбовців – це як 2-3, а то й 3 місяці – це як мінімум. Тому що одиночна підготовка, яка буде йти, ми проводимо її спеціалістів, після чого вони вибувають на різні навчальні центри і після того бойове злагодження. До підготовки залучаються інструктора, які проходили підготовку і заняття безпосередньо в Європі, в країнах НАТО. Вони є висококваліфіковані. Супровід даного військовослужбовця йде від початку прийняття його заяви до моменту його безпосередньо готовності до бойових дій. Набір до підрозділів гвардії наступу вже стартував по всій країні. Записатися до батальйонів можна онлайн або ж у центрах надання адміністративних послуг. На Вінниччині представники від поліції, Нацгвардії та прикордонники консультуватимуть добровольців у 9 адмінцентрах. У нас є загальна розгалужена мережа ЦНАПів, які наближені майже до всіх громад області. На сайті є визначений перелік тих ЦНАПів, де буде відбуватися комунікація і рекрутинг до саме цих відповідних бригад. Службовці комплектації, вони зв'яжуться з людиною, запропонують посаду, запропонують професію. І це є велика можливість долучитися до загальної армії наших захисників. Кожен кандидат на службу в штурмових бригадах пройде військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тест. Бійці гвардії наступу матимуть достойну заробітну плату і усі пільги, які діють для військовослужбовців та поліцейських.
Чергову партію допомоги для вінницьких підрозділів Збройних сил України передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу на прохання 120-ї бригади територіальної оборони зібрали шанцевий інструмент. Разом з ним бійцям відправили і буржуйки. Вінницька 120-та бригада територіальної оборони отримала шанцевий інструмент і буржуйки від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Передали шанцевий інструмент – 800 лопат та 300 сокир. В першу чергу це інструмент, як було сказано, сланцевий інструмент. Це той інструмент, який необхідний людині, щоб окопатися, військовослужбовцю окопатися, сокира, лопата для того, щоб викопати бліндаж, прокопати траншею. От для цього цей перший необхідний інструмент, який вбереже військовослужбовця. У вантажі також пічки-буржуйки. Додатково ще також забезпечують там нас буржуйками, бо в нас є нові підрозділи, які заходять, і нові позиції. І на ці позиції треба і влаштовуватися лісом, і буржуйками. Тому там, як то кажуть, особовий склад буде в теплі, захищений. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримує наших військових із перших днів повномасштабного вторгнення. У нас є міжрегіональний координаційний штаб, який безпосередньо спілкується з територіальними громадами Вінницької області, який орієнтується і володіє, в принципі, потребою, що потрібно для Збройних сил України через відповідні співпраці і контакти. І ми проводимо відповідні заходи. В рамках кожного проєкту є відповідні відповідальні виконавці, які працюють з громадами, які працюють з соціально відповідальним бізнесом, які працюють з депутатським корпусом різних рівнів. І по великому рахунку, як то говориться, що спільно і легко вирішувати ті завдання, які є на сьогоднішній день. А наше основне завдання – це наша перемога. В рамках діяльності штабу щотижня організовується кілька відправок машин вінницьким частинам, які несуть бойове чергування як на сході, так і на півночі та півдні країни. Це продовження роботи в рамках дії міжрегіонального гуманітарного штабу, який кожен тиждень по декілька машин, декілька відправок організовує вінницьким частинам, які несуть бойове чергування на бойових позиціях, як на сході, так і на півночі, так і на півдні країни. Для військових шансовий інструмент необхідний, щоб окопатись, викопати бліндаж, прокопати траншею. Це перший необхідний інструмент, який вбереже військовослужбовця. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Зібрали та передали гуманітарний вантаж з Вінниччини і до Херсона. Допомогу відправили відповідно до потреб як військових, так і цивільного населення. Які продукти та речі попрямували на південь України, розкажемо далі. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив третій гуманітарний вантаж у Херсон. Це й продукти харчування, в яких на сьогодні велика потреба, і побутова хімія та буржуйки. Різне в автомобілі сьогодні їде до наших співвітчизників, які потребують і тепла, тут є пічки, буржуйки, тут є і крупи, і мука, і олія, і молоко, і фрукти, і овочі. Ну, все, про що ми отримали замовлення, сформований вантаж. Машину формувати сьогодні в бару, барська громада. І от депутат Олександр Хам'як там координував цю роботу разом з головою барської громади. В машині є крупи, в машині є молочна продукція, в машині є фрукти та овочі, яблука. Також є побутова хімія, є памперси, тому що був запит з Херсону на таку продукцію. В останній момент попросили ще три буржуйки, бо місця, коли спускаються під час тривоги, щоб можна було розпалити і зігрітися, то от докинули ще пару буржуйок. Супроводжуватиме допомогу координатор міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу з Херсона Анатолій Потапов. За його словами, сьогодні потрібно все, що стосується харчування. Цього разу у гумвантажі є заявка на борошно. Його розподілять між пекарнями, аби хліб був як для херсонців, так і для військових. Решту продуктів посортують по пакунках та роздадуть по громадах Херсону. Ми просимо, якщо це в місті, то це голови ОСББ, які формують списки по будинкам, скільки людей лишилось, скільки людей є,
для того, щоб отримати цю заявку, приходить голова ОСББ, дає список, по цьому списку готуються пакети, потім голова ОСББ приїжджає, забирає і в себе в будинку видають цю допомогу. Що стосовно громад, то також в кожній громаді є наш представник, також орієнтовно маємо списки, кількість людей. Іван Матеуш – волонтер з Барської громади. Із гумвантажем їздить вже не вперше. Каже, люди чекають та дуже потребують цієї допомоги. Важка дорога, від цього ніхто не застрахований, але хтось має їздити. І там дуже багато людей, які потребують цієї допомоги. Ну, і стараємося їм максимально, як тільки можемо, допомогти. Тому що в нас тут набагато спокійніше і треба дбати про людей, які там. Загалом з Вінниччини до Херсонщини відправили вже 60 тонн гуманітарної допомоги. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Вище професійне училище номер 42 в Погребищі бере участь у міжнародному проєкті під назвою «Професійна інтеграція внутрішньопереміщених осіб в Україні». Про це повідомила у Фейсбук Наталя Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації. В рамках проєкту 30 людей, зокрема переселенці та безробітні мешканці громади, безкоштовно освоюють робітничі професії. Впродовж 2,5 місяців слухачі курсу здобудуть кваліфікацію електрогазозварника, що користується великим попитом на ринку праці. Отримають теоретичні та практичні навички з таких профільних навчальних дисциплін – обладнання зварювальних робіт, основ креслення та електротехніки. Після завершення курсу слухачі отримують дипломи державного зразка та працюватимуть на відновлення та відбудову України. У Вінниці завершили ремонт у кризових квартирах, де перебувають постраждалі від домашнього насильства. Для осіб, які потерпають від тиранії, облаштували 3 квартири. Вони розраховані на перебування 17 людей. Окрім тимчасового безкоштовного прихистку, постраждалі можуть отримати у кризових кімнатах і психологічну допомогу. Облаштувати місця прихистку допомогли міжнародні організації. Нові меблі та техніка і все необхідне для життя. Це одна із квартир Вінницького міського центру соціальних служб. Тут тимчасово можуть проживати люди, які потерпіли від гендерно зумовленого насильства. В кожній квартирі є кухня, де можуть приготувати їжу, в кожній квартирі є санвузол, душові, є стиральні машини, холодильники, є все для того, щоб жити і, скажімо так, жінці, яка потерпіла від домашнього насилля, відійти від того стресу, який вона отримала від чоловіків або від співмешканців. Раніше в територіальній громаді було 2 кризові кімнати, які могли прийняти 6 людей. Тепер тимчасовий притулок зможуть отримати 17 осіб. Облаштувати нові місця допомогли гуманітарні організації, зокрема «Лікарі без кордонів», Фонд народонаселення ООН та «Інтерсос». Гуманітарна організація «Інтерсос» розпочала свою роботу у місті Вінниця у березні 2022 року. І перші наші оціночні візити у співпраці з Вінницькою міською радою показали потребу в ремонті і відкриття кризових кімнат для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Тому це один із перших наших заходів, які ми задекларували готовність підтримати у місті Вінниця. За постійну підтримку та реалізацію проєкту представникам гуманітарної місії подякувала Галина Якубович, заступниця Вінницького міського голови, та наголосила, що збільшення кількості кризових кімнат дасть змогу допомогти усім, хто потребує підтримки, і не лише мешканцям громади, а й переселенцям. Виїхала громадянка Краматорська, яка постраждала на вокзалі. Пам'ятаєте, коли там був теракт, і вона півроку проживала з дитиною у цій квартирі. Ми змогли їй надати можливість проживати безкоштовно. Саме головне, що вона могла трошки психологічно відійти від тої біди, яку вона пережила. Це такий приклад, що ці квартири, це житло використовуються ефективно і саме для таких категорій, які цього дійсно потребують. Впродовж минулого року у Вінницькій громаді було зареєстровано майже 2000 звернень щодо домашнього насилля. І кількість людей, які потребують підтримки і тимчасового притулку, зростає.
Мобільна бригада виїжджає, реагує. До складу мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог. Вони реагують на всі випадки, підтверджені домашнього насилля. І тому на сьогодні, за 22 рік, статистика жінок, які потерпіли від домашнього насилля, це 709 жінок. Отримати прихисток та психологічну допомогу у кризових центрах можна в будь-яку пору доби. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна. Цього року на Вінниччині планують відкрити 3 нові пожежні частини та 1 піротехнічну. Також рятувальники продовжать облаштовувати класи безпеки. Плани на 2023 рік працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій обговорили під час наради. Підсумки роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій за 2022 рік та плани на 2023. Про це говорили рятувальники Вінниччини з начальником обласної військової адміністрації під час щорічної колегії. Сергій Борзов подякував героям без зброї за порятунок життів людей та відвагу під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Війна, я 22 рік бачив, як ви працюєте. Звичайно, коли лунає повітряна тривога, не тільки повітряні сили і зенітно-ракетні війська йдуть до стану бойової готовності, також всі підрозділи ДСНС по області. Рятувальники Вінниччини працюють цілодобово та без вихідних. Головні завдання бійців – ліквідація надзвичайних ситуацій воєнного характеру, стихійних лих, гасіння пожеж та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Я хочу сказати велике слово подяки вам за те, що ви завжди відгукуєтеся, прибути до нас, на наш захід. В минулому році ми виконували справно всі задачі по пожежам, по надзвичайним ситуаціям, які були в критичній інфраструктурі. Крім того, ми здійснювали серйозні заходи по підрозділам для того, щоб особовий склад в гарних умовах ніс службу. В минулому році матеріальне забезпечення працівників служби вдалося покращити. Рятувальники отримали нове обладнання та 60 одиниць сучасної техніки. Робота в цьому напрямку триватиме і далі, як і тісна співпраця влади із ДСНС. Ми людям даємо впевненість в безпеці і реально безпеку ви створюєте всі, весь особовий склад. І люди надіються на те, що все одно при будь-якому влучанні ДСНС ліквідує наслідки будь-якого чи ракетного обстрілу, другої події військового характеру. Тому я хочу сказати, що ви трималися і продовжували нести службу. У вас завжди є підтримка військової адміністрації. Впродовж 2023 року рятувальники Вінниччини планують розширити мережу класів безпеки, які будуть забезпечені телевізорами, мультимедійними проекторами та іншим технічним обладнанням. Також в регіоні збільшать кількість пожежно-рятувальних частин. Ми плануємо відкрити нові державні пожежні частини в Бершаді, в СМТ Томашпіль, нову частину, абсолютно державну. Третя частина – це погребище, піротехнічну частину. У нас піротехнічна частина, вже не група, яка збільшилася в 5 разів по чисельності і буде далі збільшуватися. І будемо відкривати оперативно-координаційний центр. Також під час засідання рятувальникам, які відзначились при ліквідації наслідків ракетних обстрілів об'єктів інфраструктури області, вручили відзнаки та грамоти. Для ефективної та оперативної роботи рятувальників під час ліквідації надзвичайних ситуацій матеріальну базу служби продовжують оновлювати. Цього тижня бійці отримали чергові спецавтівки та обладнання. Рятувальникам Вінниччини передали сучасні пожежні автівки. Автопарк служби надзвичайних ситуацій поповнився завдяки фінансуванню з державного бюджету та допомоги благодійників. Ось цю помаранчеву автоцистерну передали волонтери з Німеччини за підтримки Петра Кляйна та його команди. А доправив авто вінничанин Вадим Кісільов за сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Ей, голова, продовжуємо.
Ще один пожежний автомобіль надійшов з Великої Британії. Він посилить рятувальну частину в Чечельнику. Цей автомобіль предназначений як перша допомога. Він перший приїжджає, поки не приїде Мазда. Тому він більше буде предназначений для ДТП. А новенький легковик слугуватиме для піротехніків. Також сапери отримали бронежилети та каски високого класу захисту від куль та уламків боєприпасів. Шостий клас захисту, на даний час найвищий клас захисту. Металокерамічні пластини спереді і ззаді, кевларовий захист шийного відділу, кевларовий захист плечового відділу, кевларовий захист пахового і бокового відділу. Шия моцна, так? Так, шия хороша. Тут все досить якісно зроблено. Кевларові вставки, боковушки і паховий захист. Система швидкого скидування. А оце раніше боковушок не було. Були просто тканина. Шоломами та бронежилетами забезпечили весь особовий склад частини піротехнічних робіт, бійці якої беруть участь в розмінуванні деокупованих територій. Для сапера це найважливіше під час роботи з вибухонебезпечними предметами, тому що на даний час дуже багато встановлених мінних пасток, інженерних загороджень солдатами російської армії, які можуть спрацювати і завдати шкоду здоров'ю або навіть життю сапера. На озброєнні бійців ДСНС відтепер і два комплекти рятувального інструменту. Призначений для перерізання, коли попала людина в ДТП, для визволення з конструкції автомобіля. Це тільки ріже, є ще ось домкрат, акумулятор, воно мобільне, воно ні до чого не прив'язане. Це важливо, тому що в різних умовах буває, немає електрики, людині треба надати допомогу. Взяли і воно працює. Для перевезення та порятунку людей на водоймах бійці служби отримали надувний човен. Також матеріальну базу чергових частин підсилять генератори. Привезли 9 нових, і ми вже їх розподілили, яку частину. Воно буде воно під рукою сідати, знаєш, цілодобовий режим роботи для СНС. Як працюють підприємства в умовах війни? Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий побував на Вінницькому заводі «Маяк». Про труднощі, з якими зіткнулось підприємство через війну, і як знайшли шляхи вирішення – детально у сюжеті. Вінницький завод «Маяк» функціонує з 1969 року. Нині тут працює понад пів тисячі працівників. Люди мають роботу, це більше пів тисячі працівників, достойна заробітна плата. І саме основне, що на ринку, який вимагає постійно, скажімо, таких рішень, які дозволяють бути конкурентними, це підприємство і на ринку України, і на зовнішніх ринках займає гідне і достойне місце. Звичайно, що війна внесла свої корективи. По-перше, внутрішній ринок змінився, споживання трошки впало. В першу чергу війна вплинула на логістику в роботі підприємства. Здебільшого матеріал закуповували на підприємствах Східної України. Внутрішній ринок. Ми брали комплектацію матеріали з підприємств, які працювали в мирний час, але які перестали працювати в військовий час. І це підприємства, які розташовані в Східній Україні. Тобто виникло зразу питання логістики. Як це буде? Як бути з тими грошима, які ми проплатили, але отримали матеріали? Тобто це було таке шокове, як кажуть, становище. Але потім потихеньку, місяць-два-три, ми зуміли налагодити зв'язки вже з нашими зарубіжними партнерами. Вінницький завод «Маяк» спеціалізується на випуску широкого асортименту електронагрівальних приладів, зокрема електричних, настільних та універсальних конвекторів, маслонаповнених радіаторів, електричних котлів, теплових вентиляторів та електроплиток, тобто товарів, які залежать від електропостачання. Намагається повністю знищити критичну інфраструктуру. В першу чергу це енергозабезпечення. А наш товар, наша продукція якраз орієнтована на споживання електроенергії. І тому, як складеться внутрішній ринок в першому півріччі, як він взагалі складеться в цьому році, дуже велике питання. І це наша сьогодні головна біль, і нам треба і організувати роботу, і людям дати роботу. Ще одне проблемне питання – конкурентну здатність на ринку імпорту. Його допоможуть врегулювати в обласній раді через звернення до уряду. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». У Вінниці відкрили перший в місті та третій в Україні всеукраїнський пункт об'єднання ВПО. Розмістили його на базі одного із корпусів Донецького національного університету імені Стуса.
ініціювала пункт громадська організація ВПО України. Її представники розповідають, попри те, що були інші варіанти приміщень, обрали виш, оскільки навчальний заклад та його викладацько-студентський склад є переселенцями. Організатори зазначають, вони готові допомогти внутрішньо переміщеним особам з усіх територій, де нині небезпечно. Громадяни не лише можуть отримати гуманітарну допомогу у разі необхідності перебувати у закладі, як у пункті незламності, а й розповісти про труднощі, з якими стикаються переселенці, аби далі спільними зусиллями можна було їх вирішити. Ми сьогодні відкриваємо всеукраїнський пункт об'єднання. Ви чули, є такі центри незламності. Вони відкриваються по всій країні. Це держава відкриває, обласні, місцеві влади. Це міста, куди люди можуть приходити, коли, не дай Бог, там блекаут у місті, або там нема зовсім там світа там декілька часів, пусть навіть не блекаут, але нема там довго світла, нема інтернету. Це міста, куди люди можуть приходити, місце, де вони можуть там подзарядити свої гаджети, телефони, там просто посидіти там в теплі, хоч трошки і так далі, і так далі. Ми відкриваємо такі ж хаби, але саме для переселенців. Різниця між пунктом незламності, який на державному рівні, і нашим всеукраїнським пунктом об'єднання – це, в першу чергу, допомога ВПО. Тобто, окрім тих всіх моментів, які ви можете отримати, підзарядити, випити кави, чаю, зігрітися, основне наше завдання – це зібрати проблематику ВПО і бути вашими адвокатами в місцевій владі, в державній владі, для того, щоб захистити ваші інтереси. Це перший заклад переселенець. Ми в 14-му році вже з листопаді місяці почали навчальний процес тут, у місті Вінниці. Оце один із кампусів нашого університету. Тут займаються студенти, юристи, історики. Тут є бомбосховище, ви бачили, є актовий зал, тут у нас склад гуманітарний, де люди. І тут є ця кімната, пункт об'єднання переселенців, де діти можуть прийти, і батьки з дітьми, і позайматися, і отримати якусь моральну допомогу. Ну, ми, знаєте, ми поки тільки відкрилися, ми будемо дивитися, будемо аналізувати, які проблеми в них існують, і будемо їх вирішувати. Які зміни в житті громад відбуватимуться наступного тижня та які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування, розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях. Бережіть себе і своїх рідних.